Опитування напередодні провели в студії «Свободи слова», але з іншого питання. 94% телеглядачів підтримали посилення присутності НАТО у Чорному морі. Очевидно, що українці дедалі більше гуртуються навколо посилення агресії Росії. Учасники проекту саме обговорювали запровадження воєнного стану після Азовської кризи, який діє вже 2 тижні. За дискусією в студії стежила Тетяна Наконечна. Воєнний стан не зачепив права громадян. Влада не пішла на виконання пункту указу, який дозволяє обмежувати свободу слова, втручатися в особисте життя чи конфісковувати майно, заявив лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Водночас він переконаний, воєнний стан потрібно було запровадити ще 4 роки тому. Вчасно було ввести воєнний стан у 2014 році, коли справді російські батальйони тактичної групи проривалися, танки, артилерія, система залпового вогню. Після запровадження воєнного стану кремлівські ставленики такої істерики, як російські телеканали, не демонстрували, лише слухняно повторювали тези Москви, запевнив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Мовляв, російська армія надійно захищає півострів, тому воєнний стан нічого не змінить. Натомість проукраїнськи налаштовані кримчани уважно стежили за голосуванням у парламенті і від побаченого в сесійній залі були, м'яко кажучи, не в захваті. У людей було велике обурення тим, як обговорювалося це питання в залі, особливо я говорю за кримських татар, вони не отримали ті сигнали, які би їм давали би надію на відновлення суверенітету України. Після відкритої та зухвалої російської агресії у Керченській протоці українська влада не мала іншого вибору, окрім запровадження воєнного стану, переконаний політолог Володимир Фесенко. Але по завершенню особливого періоду керівництво держави має виконати роботу над помилками. Це було зроблено вперше в обмеженому вигляді, в обмеженому форматі. І думаю, що зараз от це треба розглядати як певний урок. Зокрема, з точки зору того, що зробили, що не вдалося зробити. Коли ж повноцінно запрацює новостворене Міністерство ветеранів? Це ще одне питання, яке обговорювали у студії «Свободи слова». Станеться це не раніше червня, повідомила очільниця відомства Ірина Фріс. До цього часу має сформувати штат, привід Бори співробітників перевагу надаватимуть саме ветеранам. Ми плануємо на базі створення єдиного державного реєстру започаткувати онлайн-платформу, яка в режимі реального часу зможе надавати консультування, інформацію про послуги, інформацію про пільги та все, що може отримати ветеран від держави. Чи підтримуєте ви посилення присутності НАТО у Чорному морі? Запитав ведучий в аудиторії. Своє «так» сказали 72% присутніх у студії. Глядачі біля екранів були ще одностайнішими. 94% за і лише 6% проти. Тетяна Наконечна, «Факти», ICTV.